болоту. І коли ми проїжджали по цьому болоту, просто оця вся жижа чорна, вона затікала прямо всередину. Але, звісно, це все дрібниці. Безпека найперше, і зараз це найкращий спосіб додатися в папку. Я продам на прием. Еще раз еще вижу 2 карандаша в том же самом Белом доме. В общем, обстановка у нас тут досить напружена. Досить напружена і змінює нас майже кожного дня. Ви взяли речі всі необхідні сюди? Так. Тобто не нам треба було набирати, я давав команду, щоб багато речей. Ложка, тарілка, кружка, спальник, каремат, там, пару носков, пару трусов, бушлат взяли і все. Аптечки у всіх є? Так. Аптечки у всіх є. Що стосується жгути, жгути є, але жгути повинні бути на вас, рядышком, і при необхідності, я думаю, там розживетеся, у нас їх вистачає по-другому, на всякий випадок, хай буде ваш жгутак. Щоб ви розуміли, хата то є братська могила. У нас вже було пару разів, просто-напросто обходять хату з двох сторон і все, і не видно. Тобі ж требувати від особового складу копати, копати і копати. Якщо у нас була зараз зима, було проблематично копати, то зараз погодні умови дозволяють, лопати є, все є. Чим ліпше викопали, тим більше у вас є шансів, скажімо так, на життя. От. І основна задача у нас яка? Вони або по огородах йдуть, або перебігають з будинку в будинок. Тобто ж моніторить, синкувати, щоб вони по огородам не перейшли отак. То у нас знаходиться здесь безпосередньо. З тої сторони дорогу циркують. Дорога стріляється. По огородам? Ну, коротше, подойдемо десь. Коли ще місяць назад ми були в лісі, посадки, то зараз це вже у нас більше як вуличні бої, в домах, на вулицях і в різних будівлях. Ну, це дуже тяжко. По-перше, ти не знаєш, звідки до тебе прилетить куля. В будь-якому місці може сидіти снайпер. Тобто, в будь-яку територію, куди ми заходимо, це дуже небезпечно. Бої зараз на різних дистанціях, але у нас вже такі дистанції, що ворог нас закидував гранатами 5-10 метрів, може бути 20. Дуже близько. Ми чуємо їх голоса, ми їх бачимо. Ми дуже чуємо, як вони розмовляють, що вони кричать там вперед, назад. Приймаю на 5. Сірий, де ти є? Де ти є? Куди йти прикривати? Кого витягувати? Кажіть, куди йти? Сталкер, ячан, діда 3 треба евакуювати. Показуй, якої не хаті. Ось вони тут, на самій ближній до Олімпу. Ми знаходимося ось тут приблизно. Та я знаю. Ось тут. Ось там до Олімпа ближе? Так, да, вони оточили їх хату повністю. Тобто вони зліва в хаті, справа в їхній хаті? Зліва, справа, спереді, ззаді, так. Да. Вони вже в хати зайшли чи що? Да, зашли с соседнего дома. Дед, накрываем, выходь, пошли. Дед, давай, выходь. Русик, дивись право. Пацаны, хтось один, забивайте магазини. Давай, тебе шанс один.
Хлопці вийшли, давай, слідуючий. Перебігай, давай. Давай, я прикриваю, давай, пошли, бігом, пацани. От зараз в Бахмуті у них тактика, я думаю, на всіх направленнях така. Вони, заходить група, 5 до 10 чоловік, розвідують ситуацію, ведуть по тобі вогонь з цією метою, щоб ти по ним відкрив вогонь у відповідь, щоб вони виявили твою вогневу точку. Дуже багато дронів, тобто вони 3 дня можуть по тобі підкрадатися, ввести вогонь хаотичний, щоб ти спровокувати тебе на вогонь у відповідь. Потім, коли вони виявляють ці точки, в течение перший, другий, третій день, може на третій вже відбуватися штурм. Вже йдуть групи, ну до 20 чоловік, вже більша група, коли вони знають, звідки ведеться точка, де твоя позиція, заходить група. І в них зараз тактика, вони питаються обходити з флангів і замикати кільце цієї точки навкруг нашої вогневої позиції. Давай автомат. Возьми, хто? Цинкуй. Давай, быстрее. Куда, братан, попала? Нога. Прикрывай. Чуть-чуть. Терпи. Все. Видно, що вони навчені, вони заходять з різних боків, ведуть дуже точну стрільбу. Стрільба в них ведеться з глушителями, так сказати. Ти не чуєш, звідки йде вистріл. Ти тільки бачиш куля, як по тобі, ну і по твоїм товаришам прилітають кулі. Ну, звідки він може викинути гранату. Тобто це вже не зеки? Ні, зеків ми бачили, там були, вони йдуть прямо, вони там, їм сказали там, вперед, ура, і пішли. А ці, вони вже дуже такі обучені люди, це вже видно їх. Їх можна відрізнити від тих зеків, які пруть просто прямо. «41-42», Ігор 26-20, максималка старі кабачки. Прапор, давай 5 по тим координатам, що я казав. И в это здание, которое вы пылили. Вот, сейчас мы туда работаем АГС и минометом. Сталкер, я Борода. Картинка у вас есть? Плюс есть. Навелся плюсиком на дом, предположительно, в который могли утром зайти. Следы свежие, как принял. Арамис, я Борода. Срочно выйди на зеленый и наводись на плюсик на мультике. Там около 5 пи***ов. Що пишете? З останнім снігом. Передумав, буде снігом. Розпочалась робота, полізли п***ри. Борода припалив 6 чоловік. О, зараз уточняємо, зараз буде далі продовжувати. Постріл! На календарі квітень росіяни все ще намагаються штурмувати Бахмут, хоча щодня ціна цих проданих метрів лише зростає. Навіть в американському військовому командуванні визнають, що для Збройних сил Росії Бахмут перетворився на справжню бійню, де кількість втрат в порівнянні з українськими більша в рази. Серед тих, хто активно формує цю статистику, ось такі розрахунки мінометів-прикордонників. 30-39. Багато зараз роботи? Роботи дуже багато. Аби тільки БК було. Аби тільки БК. Нам би БК побольше. Буває таке, що відповідь прилітає? Часто. Було таке, що ми сховалися в підвал, по нам
по доміку, грубо говоря, сапога 5 прильотів. Прямо, ну, металічні двері. Стоп. Чирик на зв'язку. Светло, светло, пусть прапор даст левее 5 и накинет туда 5-6 штук, он попал. Постріл! Есть попадание. Еще одно. Прямо в дом, понял? Давайте АГС. На кудовий дом. Смелый наводится. Азимут 115, Дальмерс 1050. Выносит 300. Красавчик. Красавчик. Красава, красава, давай так же делай. Попадаешь, левее сделай левее, буквально 4-5, понял? Дверь левее, чтобы во двор залетело. Вау! Результати просто блестящі. Ось, а результат роботи зараз розрахунку союзників під нашою коректировкою 1 200 і 2 300. Але ми не здаємося, і поки ми просто в фундамент не рознесемо цей дом з цими п***рами, ми не заспокоїмось. Вони просто кількістю можуть брати, але лягають пачками, їх кидають вперед, тупо як м'ясо. І ми їх перемолюємо. Ну, тільки там вчора заходили пару груп, 50 чоловік, ну все, всі знищені. Це тільки на нашому напрямку, на наших позиціях, за які ми відповідаємо. Завжди в кінці наказу командири кажуть, головне зберегти життя. Саме головне зберегти життя. Тому нас не так багато, як цих п***ів. Вибачайте за слово, але іначе я не назву. Да, саме цінне, що в нас є. Ми один в одного. Я думаю так, чим довше ми проживемо, тим більше ми їх покладемо. Тому перше наше правило – зберегти своє життя і здоров'я. Все. А далі, чим довше ми будемо жити, тим більше ми їх завалимо. Що це таке? Це собачка по імені Чакі. Він вже другий раз в Бахмуті. Коли мене перевели в 3-й Луганський прикордонний загін, друг мене проводив, який якраз саме вернувся з Бахмута. З ним був цей Чакі, всі його 3 місяці, він вернувся неушкоджений. І він мені його теж подарив, каже, тільки вернеш, обов'язково. Тому що Чакі, каже, він теж з ним був на позиціях постійно, і він постійно зі мною на позиціях. Головне вірити. Головне вірити в приймати, що з тобою буде все добре, вірити в ці талісмани. Ну і вірити, що буде перемога. Ми її здобудемо обов'язково. Садись! Лови его! Красава, о! Словил. Розкажіть, чому ми зараз у підвалі? Тому більш всього, що мене спалили на вулиці, як я з дорогою йшов. Ми вампіри, ми ховаємось від світла. Танчик працює. Танчик працює. Ми можемо зараз і там бути, але я розумію, що... Це недоцільно. Що це недоцільно. Зараз вітер, снаряди може зносити в наш дім, да? Ну що, зараз кави вип'ємо. Ось, вони трохи пошумлять.
А це від чого приліт? Та без поняття. А це наше чи ні? Та це в центрі. Територія. Я не можу поняти, де це взагалі. Это что-то нормально влетело. Это авиабомба какая-то. Бо цегляний будинок. Так, вже взагалі мало залишилось позицій. Все розбите, у нас вже десь 5 позицій розбили. Мінометами, гради обстрілювали і танки. Зараз все легше знаходити місце, де можна зробити тут. Але знаходимо. Що робити? Бой. Вася живий? Да, конечно. О. Одним легким. Не бувало так, приходимо, взагалі квартири нема, все згоріло. І то ми місцевим кажемо, чого не виїжджаєте. Там, куди поїдемо, кому ми потрібні, це саме, у нас же тут хати, всі діла. Та ваші хати згорять разом з вами, не розумієте, виїжджайте, своє життя рятуйте. Ну, деякі прислухаються, ну, дуже малий відсоток. В основному сидять і потім вже все одно руйнуються, вони в підвалах, от у них показують, от моя квартира була, ми її бачили, там через тиждень їжі немає, згоріло. Ну я ж вам казав, що ви тут охороняли? А ви ще себе наражаєте на безпеку. Я просто двічі переселенець, я знаю, що таке втрачати житло, все. Вони кажуть, а вам легко казати. Та мені якраз не легко. Просто я вже це пройшов, а ви тільки зараз проходите. Тому я знаю, чим це все закінчується. Я! Працюю! Ціль не бачу, цілі нема. Може ще ж вилетить повторно. Там відстань. Ти не бачиш? Вони була велика. оці посадки ближні, то що там є. От там зона ураження. Ми тільки приїхали, ви бачили, працював ворожий гвинтокрил, але відстань була більше 5 кілометрів. На жаль, засоби ураження наші не досягають, то буде марно випущена ракета або зайве спалений наземний блок живлення. Тому ми дуже економимо, щоб просто, по-перше, не витрачати наші боєприпаси, а по-друге, щоб не викривати нашу позицію. Тому працюємо дуже обережно, майже як снайпери. Нас немає ніхто бачити, тільки ми спостерігаємо. І чекаємо свого часу, коли він вилетить на відстань ураження, щоб його знищити. Саме на цій позиції ми вже спостерігаємо, ми давно саме полюємо на ці пару гвинтокрилів, які працюють вже в цьому секторі дуже давно. І ми їх вже вивчили їх поведінку, ми бачимо, як вони вилітають. В принципі, один і той же сектор, тільки трішки міняють азимут зальоту і відстань. Тому ми чекаємо свого часу і ми пильні. Пильнуємо, як тільки вони трішки розслабляться. Ми тут, як тут, ракета назустріч і вслід за руським воєнним кораблем. Снарядний голод це може бути день-два. І 2 – це вже багато. Якщо сьогодні, наприклад, вилетіло в нас, або на нашу позицію 100 снарядів, а завтра тільки 50, вони називаються снарядний голод. Скажімо так, ми його не відчуваємо. Це може для них дуже снарядний голод, але для нас це... Ми не відчуваємо того снарядного голоду. Якщо зрівняти, скажімо так, перші дні, або навіть перші місяці війни, то інтенсивність артобстрілів мінометних набагато знизилася, це в рази 2. Менше стало. Але якщо зрівнювати вже безпосередньо зараз, сьогодні, вчора, позавчора, то я не відчуваю мінометного голоду. Криша, поможіть своєму, там в хаті, походу, на підсипало, прийом. Обстріл позиції артилерійський був. 1-200, 1-300. 300 перебиті ноги.
Якщо перебиті ноги, це може бути артеріальна кровотеча теоретично. Мають накласти джгут, як мінімум. Для імобілізації у нас там, в принципі, шини є в червоній сумці. Тому чекаємо команду і чекаємо машину. Їдемо на ту точку, де пацани, де ти їх висаджував, щоб забрати 300-го. Грузимо його одразу в этот самий кузов, бля. Тому що у нього ноги перебиті, ми не зможемо, возитися у нас на времени не буде. Все, ты уезжаешь? Мы за Хмару, ты готов. Что, осколок? Конечно, осколок. Там уже все. Я тебе зараз перев'яжу, вколю тобі знеболююче. І тоді тобі і сигаретка, і музика, і дівчатка навіть будуть, може. Правда, на стопункті і недовго. Щас, дуже чекай. А, там де лежить ця нога. Що? Ця нога. Звішується, звісно, ти що? В тебе там просто осколкове поранення, можливо, кістка пошкоджена. Ну це десь 2 місяці ти випадеш, але нога лишиться. Переживай через це. Зараз. Ну, пацаны, извиняйте, будет так всю дорогу, держитесь, я же говорю. Я її дуже тяжко переношу, втрати. Втрати особового складу я дуже тяжко переношу. Якщо взяти, скажімо так, першу каденцію свою, починаючи з лютого місяця, я відповідав там за хай буде за 10-15 там чоловіком і просидів ці 4 місяці в окопах, переважно більшістю. То зараз я проводжу дуже мало часу безпосередньо на позиціях, майже його не проводжу. Бо треба керувати тут. І навіть не знаю, де і ліпше. Здається, що все-таки в окопі мені було набагато ліпше і краще, скажімо так, переносити це в першу чергу морально. Ну, все від людини залежить, як він переносить. Перша, я до сих пор вспоминаю, мені в голові, скажімо так, перша смерть. Перша втрата, скажімо так, нашого побратима. Дай Бог, щоб їх не було взагалі. Скільки ви вже Бахмуті? Третій місяць пішов. Третій місяць. От коли ви чуєте слово Бахмут, наприклад, коли ви вже будете поза межами Бахмута вдома, що ви згадаєте? Зараз я дивлюся, що з нього сталося, скажімо так, ну, печалька, звісно. Починаючи від приватного сектору і закінчуючи, скажімо так, багатоповерхівок. І як не дивно, якщо взяти інші міста Східної України, тут багато новобудов. Значить, місто жило. Місце жило і, скажімо так, і розвивалося. Я би хотів, звісно, дуже приїхати сюди за роки 2-3, скажімо так, коли воно вже відновиться. Є куди піти, є де відпочити, я думаю, тут буде. Зараз, дивлячись трансляцію і проїжджаючи вулицями, складно, напевно, уявити, що це місто може відродитися. Ну, воно відродиться. Я навіть впевнений в цьому, що воно відновиться і побудується. Це є тимчасове явище. Місто з великою історією. Такі міста не втрачаються. Бодя, ти спиш? Ти їсти хочеш? Ну иди сюда, мы ты подарок приготовил на день рождения. Конечно. У нас поляна готова. Да. Так.
One, two, three. Тримай. Загадуй желання і задувай. Бігом, поки. Загадав желання? Все. Пошли хавать.